Вітаю, це програма «Виборчий округ», новий проект на Суспільному, мета якого – налагодження якісного діалогу між виборцями та народним обранцем. У 2014 році на позачергових парламентських виборах перемогу на 88-му виборчому окрузі отримав Юрій Тимошенко. Юрій Тимошенко – народний депутат України 8-го скликання. Народився 3 квітня 1961 року в селі Дивне Апанасенковського району Ставропольського краю. З червня 1989 року в складі Української гельсінської спілки співзасновник товариства «Меморіал» у 1989 році в Коломиї. З травня 2014 року гвардієць 1-го батальйону оперативного призначення імені генерала Кульчицького Національної гвардії. Одружений, виховує 2 синів та 2 доньок. До складу одномандатного виборчого округу номер 88 входять місто обласного підпорядкування Коломия, Городенківський район та Коломийський район, без селища міського типу Отинія та прилеглих до неї 9 сіл. Центром виборчого округу є місто Коломия. Крім центру виборчого округу, найбільшими адміністративно-територіальними одиницями одномандатного виборчого округу номер 88 є місто Городенка. Основною діяльністю цих районів є сільське господарство, промислова діяльність. Приблизна загальна кількість населення виборчого округу становить 200 870 осіб. Орієнтовна кількість виборців – 158 369 осіб. Сьогодні ми мали спілкуватися із Юрієм Тимошенком, проте політик навідріз відмовився брати участь у нашому проєкті. Свою позицію пояснив у телефонній розмові. Я спілкуюся зі своїми виборцями напряму. Я той єдиний немедійний депутат Верховної Ради, який за 4 роки не мав жодного спілкування і жодного ефіру. Лише один раз на початку, коли ще був у Народному фронті. Я 4 роки прожив дуже чудово без жодного ефіру. І я абсолютно нормально живу. Скажете глядачам, на жаль, депутат Тимошенко сказав, що він не має часу глупостями займатись, їздити по ефірах. Він їздить по округу, проводить зустрічі з виборцями і вивчає проблемні і болючі точки округу. Якщо б Юрій Тимошенко погодився брати участь у проєкті, він міг би розповісти, що йому вдалося зробити за період свого депутатства, що ще не встиг. Адже звітувати перед своєю громадою – це один із обов'язків народних депутатів. Які ще є обов'язки у народних обранців – дивимось. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. Наскільки Юрій Тимошенко був активний у Верховній Раді, скільки законопроєктів зареєстрував, скільки подав депутатських запитів? У нас є аналітична довідка від громадянської мережі «Опора». За даними громадянської мережі «Опора», Тимошенко Юрій Володимирович – народний депутат України. Відсоток голосувань за сесію – 71,1%. Утримався – 5,6%. Не голосував – 4,8%. Проти – 0%. Відсутній – 18,5%. Зареєстровані законопроекти за скликання, у тому числі у співавторстві. Загальна кількість – 78 законопроектів. За сесію – 11 законопроектів. Ухвалених – 6 законопроектів. Законопроекти за тематикою: безпека і оборона – 3, галузевий розвиток – 21, гуманітарна політика – 4, державне будівництво – 4, економічна політика – 11, міжнародні угоди – 2, правова політика – 25, соціальна політика – 8. Виступи депутата за сесію. Загальна кількість – 3, час виступів – 1 хвилина 15 секунд.
Середній відсоток присутності депутата на засіданнях профільного комітету. Присутність депутата на засіданнях комітету за сесію – 90%. А от за інформацією аналітичного порталу «Слово і діло» Юрій Тимошенко дав 31 обіцянку. 13 з них виконав, 13 все ще у процесі, 5 не виконав. Напередодні ми побували на окрузі Юрія Тимошенка, зокрема у місті Коломия, що думають про його роботу як народного депутата. Коломияни, дивимось. Та я його вибирала. Ну та що, я не задоволена ним. Ну я знаю, що він робить. Кажуть, що він вікна глушив у 5-й школі, бо там його внуки. Не дуже такі, щоб щось робив, я не знаю, чого його обрали. Більше голосувати за нього не будемо. У нас забирають і нам віддають. У нас крадуть і нам нібито вертають наше накрадене. Він не є депутат, просто є, як ви сказати, він попав, на мою думку, він попав на депутата, так як учасник АТО. Ото там він трошки там побув і на тому, і я його не признаю як людину, як депутата. Знаю цього депутата прекрасно, але він всі загордив. То вже не той депутат, що він обіцяв перед виборами. А що обіцяв, а не виконав? Як що? Хто про пенсіонерів думає? Що це є? У мене 37 років стару пенсії. Лиш не виключайте мікрофон. 37 років стару роботи. 1600 гривень, а прожитковий мінімум кілька. А? Як депутат, його діяльність мені не зовсім відома. От. Ну, дай Бог, щоб він зробив щось більше для Коломиї. Будемо надіятися, ще є рік. Що він зробив тепер? Ну, десь щось так. Була інформація, може, я не зовсім всю інформацію володію. Але якщо взяти, допустимо, з моменту незалежності України по даний час, то були депутати і більш солідніші, які зробили для Коломиї і для України багато більше. Попри те, що Юрій Тимошенко відмовився брати участь у проєкті, ми продовжуємо аналізувати його роботу, і нам допоможе в цьому наш експерт, голова Івано-Франківської обласної організації Комітет виборців України Максим Лисюк. Пане Максиме, вітаю вас. Вітаю. Власне, чому, на вашу думку, Юрій Тимошенко відмовився прийти до нас і розповісти про свою роботу? В принципі, такий вчинок Юрія Тимошенко є не дивним, оскільки він неодноразово заявляв, що він любить спілкуватися тільки з тими журналістами, якими він довіряє, журналістами, які задають йому правильні політкоректні запитання, а журналістів, яких він не знає, він уникає з ними спілкування. Можливо, це брак все-таки досвіду, а можливо, все-таки неможливість відстояти свою позицію перед незручними запитаннями. Якщо говорити про законотворчу роботу нардепа, що стосовно неї? Щодо законотворчої його діяльності, в принципі, можна його прохарактеризувати, в принципі, як доволі ефективного депутата. За 4 роки своєї каденції він подав 92 законопроекти. Правда, тільки 17 законопроектів його власних. І тільки один з 17 законопроектів в результаті став законом. Це зміни до Сімейного кодексу про житлові права дітей. Якщо ми подивимося по всіх його інших законопроектах, тобто 17 законопроектів за 4 роки, це у нас виходить 4 законопроекти в рік, тобто кожних 3 місяці він напрацьовував один законопроект особисто. Це, в принципі, не дуже великий показник. Також дуже велика кількість законопроєктів співавторства свідчить, що просто він пропрацював не так на ефективність, як просто працював більше на кількість, щоб потім виборцям говорити, от в мене є 92 законопроекти, поданих мною. Виборець не розбирається і не розуміє, що 92 законопроекти, поданих ним, це не особисто поданих ним. Крім того, 92 законопроекти означає, що це 92 закони. Це в законі всього було окремих тільки 10. А все решта – це зміни до законів, це пропозиції постанови Верховної Ради до відзначення різних подій. Тобто, в принципі, одної сторони він якби ефективний депутат по кількості законопроєктів, але по якості законопроєктів він, звичайно, міг би все-таки працювати більш ефективно все-таки на благо свого округу. Бо жодного не подано законопроєкту, який би стосувався, скажімо, якихось місцевих питань, а ми знаємо, що все-таки в його округу є чимало різних проблем.
Якщо говорити про депутатські запити, знову ж таки, кількість, якість? По депутатських запитах. Депутатських запитів він подав 106. Причому слід віддати все-таки шану його діяльності. Зі 106 депутатських запитів, 78 депутатських запитів він подав особисто. Це досить хороший показник. Бо дуже багато депутатів мають дуже величезну кількість депутатських запитів, але в основному це запити групи депутатів. В нього депутатські запити 76, це його особистих, і з тих 76 депутатських запитів близько 50 стосується суто його округу, стосується жителів його округу або запитів, які стосуються Івано-Франківська. Якщо вникати в суть самих запитів, то там... Якраз про ефективність. Там є різні питання. Є питання, він цікавиться, скажімо, в представників слідчих ізоляторів, правда, чомусь Київської області, Хмельницької області по побиттю засуджених. Також дуже дивні депутатські запити, які стосуються Одеської області. Взагалі географія депутатських запитів депутата Мажоритарщика з Коломиї, ті, які не стосуються округу, їх десь порядка третини, вони охоплюють майже всю географію України. Яким чином депутат з Коломиї відстоює інтереси підприємців в Одесі, в Коломиї відстоює інтереси підприємця, який взяв 55 тисяч франків, і він цікавиться в банку, чому цей підприємець має перед банком розраховуватися по курсу франку, швейцарського франку, а не по курсу гривні, коли він брав. Тобто, є такі запити, які не зрозумілі. Хоча є дуже багато запитів, які стосуються житлових потреб самих мешканців. Запити депутатські в різні органи, особливо він дуже любить подавати депутатські запити до міського голови, які стосуються проблем Коломийщини. Тобто двояка ситуація. З одної сторони він дбає про свій округ, про своїх жителів, а з іншої сторони він дбає і паралельно про всю Україну. Якщо говорити про такий факт, як кнопкодавство, чи присутній він у біографії нардепа? Кнопкодавство саме Юрій Тимошенко не був зафіксований. Є єдиний зафіксований факт, він стосується 13 січня 2015 року, коли пан Юрій був на похороні одного з бійців Нацгвардії, який, на жаль, загинув на Сході. І в той момент його картка проголосувала за 3 законопроекти, які були прийняті. Правда, після того... Єдине, що я не зміг знайти інформацію, чи це було б того, як це журналісти зафіксували, чи до того, як не зафіксували, він написав заяву на ім'я Голови Верховної Ради, щоб його голоси відкликали. Дякую. Власне, Суспільне є майданчиком для налагодження якісного діалогу між виборцями та народним обранцем. Які є ще інструменти співпраці? Дивимось зараз. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення, воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян. Дякую, Максиму, за розмову. Дякую за те, що прийшли. Дякую вам за запрошення. Що ж, я нагадую, це був проєкт «Виборчий округ». Залишайтесь з нами. На все добре.